here is the Weltmeister, the heavyweight champion of the world, Dr. Steel Hammer.
роботи, повірте, побудувати мозаїку. Добути суперника лише особливо не намагався. Чи то через вказівки тренера, чи то не хотів засмучувати публіку. Зал несамовито підтримував повірте. Але для того, щоб перемогти Володимира, лише цього аргументу було недостатньо. Росіянин ще двічі побував у нокдауні, однак не здавався. Володимир продовжував і бити, і глушати. А Боєвкін продовжував демонструвати мужність. Побитий і змучений, він все одно йшов вперед, вже сподіваючись лише на один вдалий удар. На так званий шанс матчу. Не впав. Боєвкін таки вистояв до фінального бою. Судді, українець виграв кожен з раундів. Переконлива перемога Клишка за устав. Страдай, хто ти не виклик королю дерізного? Чемпіонські пояси братів Кличків, які ви побачите на стенді справа. Зверніть увагу на чемпіонський пояс WBC. Всесвітній боксерський титул, який знаходився у власності Віталія Кличка у 2004-му і 2008-му роках. Він розігрується з 1963-го. Зворожний вигляд змінився 5 разів. По колу пояса розташовується 161 прапор членів організації, 12 прапорів країн, засновників ДАБІСІ, зроблені з зеленої шкіри, в центрі позолочена медаль. Зроблені з зеленої шкіри, в центрі позолочена медаль, яку за спецзамовленням роблять в Мексиці. З боків пояса фото легендарних чемпіонів минулого Мухаммеда Алі та Джо Льюіса, поруч з якими на варіанті для супертяжів останні роки перебували фото Віталія Кличка. Віталій Кличко завоював цей пояс, нокаутувавши 24 квітня 2004 року південноафриканця Корі Сандерса. Також вашій увазі представлені чемпіонські пояси Володимира Кличка, халати та інші боксерські речі, в яких Віталій та Володимир проводили найважливіші бої у своїй професійній боксерській кар'єрі. А також ще близько 70 раритетних експонатів, які передали музею брати Клички. Ви можете скористатися послугами медіагіда і по будь-яким питанням звернутися до адміністратора залу. Також у вас є можливість придбати на пам'ять для себе, своїх рідних і друзів сувенірну продукцію в нашому флагшопі. На майдані возле Казанського є паток у боксі. Там, до речі, є плакат, там підпишуть на 93-й рік, коли вже боксом займався. Така площадочка, знаєш. Я тебе люблю.
превращается в ином для плач. Покажи свой фирменный нокаут. Вылетает удар в последний раунд. Последний круг убивает, отправляется гранаты. Молодые разбирают плач. Все веселые надо согласны, ты быстрее ветра. Вот она, долгожданная победа. Шановні відвідувачі, наша екскурсійна програма наближається до завершення. Ми були раді представити вашій увазі мультимедійне шоу «Історія однієї мрії», а також продемонструвати унікальну колекцію музею. Нагадаємо, що ви можете придбати сувенірну продукцію, присвячену досягненням братів Кличків. Дякуємо, що ви приділили нам час і чекаємо вас в гості знову. Не-не-не, вот именно вот эти вот халаты, кто там их носили? На Востоке, как правило. Я поняла, мужская одежда. Я поняла, да, я вспомню, я тебе расскажу. Ну вот что-то какие-то такие, знаешь, ассоциативный ряд какой-то такой у меня пошел. А у Виталика, кстати, любимая сказка из восточных сказок. Я не помню, как она называется. Ну, я вообще, конечно, не... Не могу сказать, что я так сильно разбираюсь в спортивной одежде. Может быть, это и надо, там такие вышивки, знаешь, там дорогие, брендовые и все. Но вот именно вот эти вот халаты, почему-то они мне напоминают. Ну, вот такие вот, понимаешь, нотки, такие хозяева, знаешь, вот на Востоке. Как же они называются? Блин, вспомни, скажи. Ну, не скажем, не позитивный такой момент, понимаешь? Хотя, конечно, халаты ну, хорошие, качественно сделанные, то есть такие, дорогой продукт. Да-да-да, я уже поняла. А, ну да, мы же посмотрели. Да, я уже поняла, кто тут директор, так что все хорошо. Спасибо вам огромное за экскурсию. Вам понравилось? Да. А вы откуда? Эксклюзив стайл журнал. Как? Эксклюзив стайл. А, круто. Давайте сюда. Круто. Идите ваши какие-то конкурсы, разыгрывайте. Мы с Кличками уже масса давно. Программы, только один из фильмов. У нас планируется до конца года несколько фильмов. А на разные темы. Вы Михаил, да? Я Михаил. А я Анжелика. Вы меня снимаете? Я вас снимаю. Я вас просто выставлю в нет. Хорошо, какой хорошо. Вы молодец, вы сделали такую... Да, ну, я не один. Не, ну я понимаю, но все-таки... Надо, давайте надо сотрудничать. Надо взять интервью нашего президента, который помог это все реализовать. Как вы к этому президент относитесь? Кто? Фан-клуба.
А, это проект фан-клуба, да? Это братья, проект... на самом деле, здесь у них будут впервые. Да, мы они передали экспонаты, и они здесь будут впервые. Они приезжали на момент какого-то такого еще невнятного вида всего этого. А сегодня, я надеюсь, что им тоже понравится, как вам. Так, подождите, они еще этого не видели, братья? Нет, нет. Ну, пейсаж настоящий они вам дали? Конечно, конечно. А, ну, то есть, как бы это с их... Конечно, нет. Ну, все мы же работаем на официальный план. Ага. Понимаете? Не, ну, это мы знаем. Это мы знаем. Ну, мы готовы сотрудничать. Спасибо. Хорошо. Вам за предложение. Отлично. Так что на связи. Вам спасибо. Вам спасибо, да, что пригласили. Окей. Так, до свидания.